Так, увага, сьогодні на Івано-Франківщині сталася масова аварія. Що, блін, довбойобіка Івано-Франківщина, та на Тернопільщині це сталося, ти що, взагалі даун? Даун, це взагалі на Івано-Франківщині сталося, масова аварія, фура зі жінкою перевернулася, ти що? Що, що в Тернопільщині підірвалася фура на джипі? Та бо вся кукуха поїхала. А не кукуха.